Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні окупанти двічі атакували Україну ракетою «Рубіж», яку свого часу Радянського Союзу придумали українські інженери. Втім, втілили цю ракету росіяни тільки у 2017 році, коли було достатньо компонентів, у тому числі і західних. Над ракетою працювали і українські зрадники-інженери, які сьогодні били під час пусків на місцях та за пультами і спостерігали за удар по їх колись рідній Україні. Телеграм-канали пишуть, що під час сьогоднішнього удару по Ахтюбінську один із таких зрадників загинув. Партизани ліквідували дуже жирну ціль. А годину тому пролунали вибухи на аеродромі Ахтюбінськ, на якому базуються у тому числі і передані Україну бомбардувальники ТУ, де служать в тому числі українські пілоти, які зрадили присязі. Таких було небагато, але факт залишається фактом. За попередніми даними, безпілотники «Паляниця» повністю рознесли аеродром. Також загинули двоє українських пілотів-зрадників, які перейшли на бік ворога ще у далекому 2014 році. Самі пілоти з Криму, вони вирішили, що Росія це краще, надійніше і дорожче. Тому своє життя продали так дешево. Вони за штурвалами бомбардувальників атакували мирні міста, які ще до 2014 року вважали своїми. Карма таки прийшла, пишуть телеграм-канали, обіцяючи опублікувати імена зрадників згодом, а саме вони брали участь в атаці на Київ та Охмадит свого часу. Також пошкоджені декілька Ту-160 та 95, невідомо, чи вони зможуть знову піднятися у небо. Крім того, недавно українські дрони атакували російський Саратов та передмістя Енгеліса, де розташований аеродром стратегічної авіації РФ Ту-95 та Ту-160. Як пише Defense Express, під час нальоту БПЛА влетіли у висотні житлові будинки, зокрема, один із цих поцілив у найвищу будівлю Саратова та усього Поволжя, 128-метровий 38-поверховий будинок житлового комплексу «Волга Скай». Ще один дрон влучив у верхні поверхи висотного житлового будинку комплексу у самому Енгелісі. За словами аналітиків, поки невідомо, які безпілотники були залучені для атаки, але на деяких відомо не помітили БПЛА типу «Бобер». Росіяни стверджують, що збили одразу 20 БПЛА. Цілком можливо, що задум цієї атаки полягав у тому, щоб накрити Енгеліс під час перебування, залету чи посадки на ньому російських стратегічних бомбардувальників, які брали участь у сьогоднішньому обстрілі України, припускають експерти. Як відомо, сьогодні загарбники для атаки на Україну піднімали у повітря щонайменше 11 Ту-95МС. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!